Допік усім. І за це досить швидко поплатився. Знайти зухвалого зловмисника, на рахунку якого, зокрема, і викрадення автомобілів, допомогли соцмережі. У Києві вночі до поліції звернувся таксист. Чоловік заявив, що на нього напав пасажир і відібрав машину. Відео одразу ж розмістили на сторінці спільноти «Варта Голосієво». Ну, я подозрел человека, мужчину с большого Киева. На конечном пункте он достал ножик и попросил меня покинуть автомобиль. У автівці був встановлений трекер. Саме завдяки ньому машину досить швидко знайшли. Однак у ній не було нападника, чоловіка з досить помітним татуюванням. Спортивний, худощаве телосложнення, джинси, кросівки. А рост приблизно какой? 1,80-1,85. То есть довольно-таки высокий? Ну, высокий, да. Ну, не меньше моего. Светлая футболка, если не ошибаюсь, была. И тату на левой стороне на шее. Столичні правоохоронці оголосили план перехоплення. Нападника розшукували всю ніч, але марно. На ранок вже підключились користувачі соцмереж. Працівники однієї зі столичних кальянних впізнали за описом свого колишнього колегу. І там він також встиг наробити гармидеру. Розбив вікно у закладі, порізав шини співвласнику бара. Наш знакомий, бывший сотрудник моего заведения «Тузимун», в котором буквально 2-3 дня назад, по-моему, 2 дня назад была украдена касса, и он побил нам кальяны, украл телефон. Аби знайти зухвальця, поліцейські залучили його знайому. Дівчина призначила чоловікові зустріч біля метро «Університет». Буквально за кілька хвилин його затримали. Нічого немає, пістолета немає. Ні, я ж не вбивця ніякий. Ребят, ви не маєте права так поступати. Після затримання чоловік щось вигукував про наркотики, а потім вирішив дати, що нічого не розуміє. Мене незаконно затримали. Відеофіксація. А за що незаконно затримали? Незаконно затримане. За що? Не за... Ще раз кажу, я маю право мовчати. У поліції ж повідомили, що зараз розбираються в обставинах усіх правопорушень. Чоловікові готують повідомлення про підозру.